коли приходжу з садочка і граю з комп'ютерні ігри. Я граюся і ігрушками. У мене нема ляльчики. У мене просто одна ляльчика. Сідаю, або зошит пишу уроки, або малюю. Я як прийду додому, то розказую мамі, що я в кабінеті бачила. І роблю, допомагаю мамі робити застеляти ліжка і прибирати іграшки. Прийду додому, помию руки, поїм і буду гратися. Я приходжу додому, то я займаюсь передіванням. Я передіваюся в саду вдома і я їм. Нічого не займається. Тому граюся іграшками. В школі вчаться. В школі їдять, а в школі не сплять. Я в школу не хочу йти. Там різні завдання дали додому і не можна вийти погуляти. В школі вчать ще дуже високі цифри. Ще в школі задавають різні завдання цікаві. Знаю про школу, що в школі діти пишуть. Я хочу йти в школу, тому що там набирається розуму. В школі читають. В школі вчать ще англійську. Я англійську трошки знаю. А як піду в школу, то більше буду знати. В школі пишуть, граються м'ячиками. Коли я прийду в школу, я буду точно грати м'ячиком. Сидять гарно. Якщо гарно сидіть, дають оценки. Мені 6 років. Мене звати Єва Оставчук. Ми їздили в Чернівці на конкурс «Міс краси України». Це мій третій конкурс, якому я вибрала гран-прі. Я дуже рада, що отримала таку високу нагороду. Мені найбільше запам'яталося, як ми їздили Дім малюка на екскурсії. І ще мені дуже запам'яталося, як ми готувалися до конкурсу талантів. Бо тепер в мене не з'явилися дуже класні друзі, бурундуки. Я тепер з ними навіть танцюю.
я хожу цілий рік, брала участь у 4 конкурсах і навіть потрапила на обкладинку журналу. Колись давним-давно, у часи королів та королев, жили король та королева. У них народилася дівчинка. Її личко було білим, як сніг, тому її прозвали Білосніжка. Але так сталося, що королева померла, та й король захотів одружитись на іншій. Він одружився на красивій, але злій королеві. Вона заздрила Білосніжці за її красу. У неї було чарівне дзеркало, та вона його питала завжди: «Дзеркало, дзеркало, скажи, хто найгарніший у цьому королівстві?» Дзеркало відповідало: «Ви». Але одного разу воно відповіло: «Королево, ви, звичайно ж, красуня, але Білосніжка красивіша за вас». Королева розсердилась та й збурнула дзеркало під лавку. Покликала служницю та й наказала служниці, щоб служниця відвела Білосніжку у ліс та й прив'язала до дерева, щоб Білосніжку з'їли вовки. Служниця вклонилася та й пішла. Завела Білосніжку у ліс, але не змогла її прив'язати до дерева. Тому сказала: «Тікай, іначе королева тебе сама зі світу зведе». Білосніжка довго бігла, перетомилась, аж доки не побачила будиночок. Вона в нього зайшла і побачила накритий стіл із 7 маленькими стільчиками. На тому столі було 7 маленьких скляночок, 7 маленьких тарілочок, 7 маленьких ножиків, ложечок та виделочок. Вона заглянула у іншу кімнату і побачила там 7 маленьких ліжечок. Вона прилягла на одне з них і заснула від надзвичайної втоми. Тим часом ті гноми, які жили у тому будиночку, вони поверталися щовечора назад та ходили зранку на роботу у свою купальню викопувати скарби. Та одного разу, в той же самий вечір, вони прийшли та й побачили у їхній спальні красуню, дівчину. Вона їм так сподобалась, що вони її навіть не будили. Тим часом служниця прийшла до королеви та й сказала, що все виконала. Королева задоволена сказала їй піти та спитала дзеркальце. Дзеркальце відповіло, що вона найгарніша. Та й зранку Білосніжка у 7 гномів, коли проснулася, побачила 7 гномиків навкруг себе. І так вони її розпитали, хто вони, як її звати, і всю її історію, та як вона сюди потрапила. Білосніжка їм все розповіла. Їм стало так шкода дівчину, що вони захотіли її залишити. Перед тим, як уходити на роботу, вони їй наказували: «Нікого чужого не слухайся та не відчиняй їм двері. Можеш довіряти лише нам». Вона сказала добре та їх випроводила один раз у королеви. Все було так радісно, аж доки королева мене запитала знову свого дзеркальця. Дзеркальце відповіло,
що вона надзвичайна красуня, але Білосніжка за неї краще. Зла королева розсердилась та й розбила це дзеркало. Взяла дуже соковите яблуко, вмочила його у чорну отруту, потім вийняла. Спочатку воно було чорним, потім зеленим, а тоді вже стало червоним. І воно було таким соковитим, що не можна було втриматися. Сама перетворилася на стару бабусю. Підійшла до гномикового будиночку та й постукала у двері. І сказала: «Дайте, будь ласка, води». Білосніжка відчинила та й дала їй склянку води. Бабуся відповіла: «За твою доброту я тобі дам ось це смачне яблуко, червоненьке». Вона відповіла: «Дякую вам», взявши яблуко, та й закрила двері. А бабуся у далині перетворилася знову на королеву. Потім Білосніжка розглядала це яблучко, розглядала і все ж таки не втрималася. Та його відкусила шматочок, та й впала. Ввечері гномики поспішали радісно, знаючи, що їх там чекає Білосніжка. Але коли вони прийшли, їх ніхто не зустрічав. Вони зайшли у будиночок і сказали, і побачили Білосніжку, яка лежить. Вони подумали, що вона померла. Та їм не хотілося, та вона була така гарна, що їм не хотілося її ховати під землю, та й вони їй зробили кришталеву труну, та й занесли її у тій труні на високу гору. Один раз і кожен день та кожну ніч один із вони стерегли її у тій печері. Один раз у зливу велику принц їхав та й побачив печеру. Він у неї зайшов та й побачив там гарну дівчину. То була Білосніжка. Він спитав, чи не можна йому подивитися з відкритої труни на неї. Гномик сказав: «Можна». Та й вона була така. Він відкрив труну, та й вона була така красуня, що він просто, як жива, що він просто не втримався та й поцілував її. В ту ж мить Білосніжка прокинулась та й теж закохалася у принца. Тим часом буря стихла, та й гномик побіг за іншими гномами. Вони всі радісно прибігли. Принц взяв Білосніжку на руки, посадив на коня та запропонував їй одружитися. Вона сказала так. Вони запросили на весілля тата короля та семи гномів. А коли королева побачила це, вона аж від заздрощів позеленіла та й перетворилася на жабу. Після весілля принц із Білосніжкою поїхали у свій замок, і вони жили довго і щасливо. Кінець.